Для того, щоб знабагатити асортимент, компанія «Колосіц» вивела білий гібрид цибулі, називається він «Гідрос». Як ви бачите, він середнього сроку, він десь пізніше буде, десь на днів 10, так само, як і червона цибуля, у нас є і червона цибуля в асортименті, вона десь пізніше болстана, десь на 7-10 днів. Але потужний листковий апарат, потужна коренева система, білосніжний колір цибулин. Розуміло, що це буде невеликий об'єм ринку, але для асортименту може бути цікаво, бо така цибуля, як і червона, завжди продається дорожче.